Ви слухаєте Радіо Лада, передачі «Святитель Тихон Белавин», будущий патріарх-продовжатель славних традицій місіонерських трудов преподобного Алексія Товта, перевівшого в Америці у святое православ'я вище 250 тисяч русинов. Распад Австро-Мадярской и Российской империи привел к масштабным территориальным изменениям, в частности, созданию Австрии, Чехословакии, вне Республики Подкарпатская Русь, а также к восстановлению независимости Польши. Но еще раньше на территории історичних землів лемко-русинів лемки-русини проголосили в Флоренції в 1918 році Русинську республіку. От чому провозглашення Лемко-Русинської Руської республіки в Флоренції стало неприятним событием для поляків, які ледве восстановили свою державу Польщу як бувшу часть Російської імперії, і вже через 2 роки, у 20-му році, грубо поляки задушили армією і анексією молоду демократію Русинської республіки Карпатах, не оставивши їм даже культурної автономії, до дниська практично дважди совершивши акт агресії і депортації. Особливо була страшна депортація в час акції «Вісла». Позадмадярської революції «Весни народів» 1848 года всі слав'янські народи затребували признання, а русини пожелали мати, і що важно знати, і получили через році свою національну ужгородську автономію для русинів. Вона позад розпаду Австро-Мадярщини у 1918 році оформилася тоді сперва як автономія в составі нової демократичної Мадярщини з іменем Руська Країна. То було 10 декабря 18 року. Но события так розвернулися, що 10 сентября 19 року, як Конституційна Національна Республіка Русинів, Подкарпатська Русь вийшла в состав новообразованої в тому же годі Слав'янської нової держави Чехословакії. Її статус Республіки Подкарпатська Русь, як найширша автономія в рамках Чехословакії, був підтверджений 57 державами Сен-Жерменського мирного договору і прямо був зафіксований в 20-му році Конституції Чехословакії. В ноябрі 1938 року Чехословакія превратилася в федеративну державу 3 національних равноправних республік – Чехію, Словакію і Подкарпатську Русь. Русини стали конституційними гражданами своєї національної республіки з парламентом, з правительством, державним русинським язиком, із державними русинськими школами, із благословенними русинськими газетами, журналами, книжками. Паралельно із державотворчими процесами йшли процеси духовного возрождення православ'я. Всі годи перебування частини русинів в унії не були для них світлим періодом, хоча благодаря окремим уніатським священникам і єпископам із русинів сохраняли вони своє церковно-слав'янське богослуження, сопротивлялися латинізації, відкривали русинські школи, писали научні труди, но унія і тоді до дниська оставалася для держави інструментом латинізації і національної асиміляції. Унія успішно асимілювала русинов по всім странам, де пустила при помочі власти коріння. Так унія до дниська успішно і безнаказано словакізує русинов в Словакії, чехізує в Чехії, мадяризує в Мадярщині, румунізує в Румунії, полонізує в Польщі, українізує в Україні і так далі. Це катастрофа для русинов попасти в унію.
Ніхто не знає, як би ся склала ситуація далі, якщо би велика частина русинів карпатських не прийшла до Америки і там, схоснувавшися свободу, змогли би сотнями тисяч приймати православ'я, без всякого тиска тої там власти, от чого смертельно страдали русини у себе вдома. І так, многі русини, прийшовши в Америку, прийняли православ'я скоро по прибиттю, в кінці 19 віка, і ті процеси йшли аж до 1915-го, де у Америці з цілими своїми церковними приходами уніяти переходили в православ'я і фіксувалися у тамошню єпархію православної церкви. Лада Радіо.